Червоний Марс це 13-серійна аніме-драма, створена студією Signal MD, про яку я не чула раніше. За мотивами сценічного читання. Тільки це саме по собі привернуло мою увагу, хоч навіть сценічне читання здебільшого за один гаджет від аудіодрами. На жаль, це здебільшого єдина помітна річ стосовно цього шоу загалом. Тож історія переносить нас у міжвоєнну Японію, де старий ган бажає створити підрозділ безсмертних вампірів, аби пересвідчитися, що молодь не помре у безстільних перестрілках. Цей план був схвалений урядом, але потім саботується на кожному етапі розробки. Тож японський уряд поводиться як як зазвичай. І ми слідкуємо за повсякденним життям цього експериментального підрозділу вампірів, доки незареєстровані вампіри починають розмножуватися, немов кролики, і отож вони мають розслідувати це. І цю нову акру. Цю кров'яну чакру вони так і вчиняють, поки журналістка займається власними справами на тлі, допоки уряд нарешті не намагається закрити проєкт, і стариган натомість створює армію погано анімованих 3D-солдатів-вампірів, яких контролює британський вампір засеранець, і все це закінчується сильним землетрусом у Токіо. І вампіри тікають із Токіо у якусь діру. Я б сказала тут кінець. Але кінець такий непереконливий, що це може бути навіть не кінець. Якби мені треба було описати це аніме одним реченням, то це було б маленьке аніме, що намагалося. Воно намагається жонглювати десь трьома-чотирма сюжетними лініями, і ви навіть можете помітити, що воно намагається зробити з ними протягом аніме. Але вони зроблені навмання, тож ви можете оцінити їх аж після перегляду, коли перестанете біситися через даремно витрачений час. Вона починається із допиту вампіра, на чию сюжетну важливість натякають, але пояснюють приблизно вдруг у частині аніме багато персонажів є другорядними в найкращому разі, а в найгіршому просто перешкодами. А тоді в 11 серії шоу немов пригадує, що в нього закінчується час, після чого воно рушає до фінішу в найпоспішніший та в найвневтішніший спосіб, який тільки можна уявити. І ось у чому річ варто вам почати аналізувати історію, то вона має сенс. Здебільшого. Причина, чому Маєда марить в останніх серіях, це та сама причина, чому Місакі марила на початку шоу. Якщо ви зрозуміли це під час перегляду, то добре для вас. Інакше остання битва та конфлікт видаватимуться, немов вони з'явилися бляхані звідки. Хто ті вампіри з бусковими очима, не знаю. Чи мав дефлоти хоча б якусь вагу в історії, крім того, як бути дозатором вампірських сил та цитувати роботи британських письменників тут і там? Не думаю. Чому та дівчинка вампірятко була важливою? Не знаю. Вона якось втрапила на екран, а потім здиміла. Ох, але, Женті, якщо до покажи, не розкажи. Мої любі слухачі, принцип Покажи не розкажи далебі дуже важливий у медіа. Та коли речі, які ти показуєш, є глупством, принаймні якась форма пояснення буде корисною. Графоній гарний у русі і має багато гарних образів, але вони дешеві. І під цим я маю на увазі не тільки покоцані 3D-моделі, що були використані. Цей час від часу відсутність синхронізації губ під час діалогів, здатність вампірів до телепортації, зроблена таємною технікою вимкнення графічного шару в редакторі, і таке інше. Музика також не на. Та вражає більшість помітної музики, це класика, і я не думаю, що вона якось впливає на історію чи на враження під час перегляду загалом. Тож, по суті, зав'язка історії: оце гірко радісне вампіри, як люди, але трішки гірші. Я не можу сказати, що мені це не сподобалось як ідея, і, правду кажучи, якщо ви вимкнете ваш мозок під час перегляду, шоу здебільшого гарно виконує свою роботу. Це аніме, яке краще дивитися, принаймні двічі. Один раз, як середня статистичний глядач, Дач, а другий, аби справді зрозуміти сюжет, проблема полягає у тому, що ви можете зрозуміти сюжет навіть під час першого перегляду, якщо принаймні хоч трішки задумаєтеся над ним, і ви зрозумієте, що сюжет здебільшого претензійна та безладна лайка особи, яка використовує слово скоморох замість актор.